Так, ну і давайте все-таки повернемося до теми надзвичайної ситуації, тому що вже, як ми і повідомляли, надійшло повідомлення, що заміновані всі школи Києва. Правоохоронці перевіряють наразі кожну школу почергово. Школу 221 замінували ще о 12-й годині, теж за інформацією поліції. Біля одного із навчальних закладів вже зараз працює наш колега Богдан Бур'яненко. Він з нами наживо. Богдане, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, яка насправді ситуація, як працюють кінологи і поліціянти, чи скільки шкіл вже перевірено і скільки ще попереду? Вітаю, колеги. Насправді, я перебуваю біля ліцею номер 100 на Подолі. Називається так Поділ. Ситуація тут досить спокійна. Спілкувався я з охоронцем. Нині жодних перевірок, зокрема, в цьому ліцеї не відбувалося і поки не планується. Бачимо, що зараз групи продовженого дня, вони працюють, діти перебувають у закладі, батьки забирають своїх дітей. Все як звичайна ситуація, немає ніякого, скажімо так, конфлікту, немає ніякої такої настороги. Крім того, нам охоронець сказав, що до них про їхню конкретно, про ліцей номер 100, не було також жодних дзвінків про мінування. Всередину не запускає сторонніх осіб, лише учнів, а також пускають лише вчителів разом з учнями. Батьки чекають біля входу, їх всередину просто не запускають за новими правилами. Крім того, біля цього ліцею є ще й тривожна кнопка, тож в разі чого може також нею скористатися. А також цей ліцей повністю обладнаний камерами відеонагляду. Тож можу сказати, що нині, от як в цій школі, перевірок не відбувається і ситуація досить спокійна. Про кількість загалом закладів, які перевірили, поки що невідомо, поліція це не повідомляє. Така ситуація, колеги, вам слово. А чи повідомляють щось про пошуки того зловмисника? Тому що безпрецедентно замінувати, псевдозамінувати всі школи столиці, на таке ще ніхто не наважувався. Чи є якась інформація про його пошуки? Нині ми очікуємо інформацію від поліції і сподіваюся, що вони нам детально розкажуть про все це у своєму коментарі. Дякую, колего. Богдан Бур'яненко про очевидне псевдозамінування київських шкіл. І, на щастя, що це псевдозамінування. Близько 12-ї години надійшло повідомлення про от таку диверсію, такий ймовірний теракт.